Ми будемо працювати з проєктом бюджету. Добре, що його своєчасно подали. Там теж, на чому наполягав Народний фронт, це збільшення видатків на оборону, на Міністерство внутрішніх справ, збільшення заробітної плати вчителів на 25%. Тому ми готові за основу приймати основні показники бюджету, але з деякими деталями будемо ще працювати. Я вважаю, що нам необхідно поговорити про збільшення заробітної плати лікарів, бо у нас виникає диспропорція значна між заробітною платою вчителів і лікарів. Бо якщо ми в цьому році вже підвищили зарплату вчителям, плюс додаємо ще 25%, то у лікарів, яких не підвищувала заробітна плата, вона зростає в наступному році лише на 12,5%. Прожитковий мінімум збільшується мінімальна заробітна плата більш ніж на 500 гривень. Це нормально і це дасть кумулятивний ефект по збільшенню надходжень до місцевих бюджетів за рахунок податку на доходи фізичних осіб і дасть збільшення доходів пенсійного фонду, на який, до речі, ми після пенсійної реформи зменшуємо видатки з бюджету, тобто ми менше дотуємо пенсійний фонд буде більше заробляти сам на ті підвищені пенсії, які плануються сьогодні вже з 1 жовтня підняти. Навколо цього показника державного бюджету є дуже велика кількість політичних спекуляцій. Бо фахівцям абсолютно очевидно, що це розрахунковий курс долара. Це курс долара, який може бути максимальним. Це не значить, що курс долара буде 29,3 вже на з 1 січня чи протягом року. Тому уряд вчинив абсолютно правильно, коли розрахував саме під великий курс, щоб уникати дефіциту бюджету.